Поліростен, бере за старе, осум, бере за старий, не збере інстаграм, фото вже впавших дерев росте, бере за старе, осум, бере за старий, не збере інстаграм, фото вже впавших дерев. От би зараз рогатку в руку, от би зараз стрілу до лука, от би зараз жувачок купу, от би зараз ногой в багнюку, от би зараз набить татуху, тушу, перебивачка на руку, от би зараз взять Андрюху і на телефон знать цельтуху, от би зараз назад на пару років вагарить уроки, от би зараз на спички в покер, от би зараз було на бабки похер, от би зараз в село на дачу, от би зараз жувачку на здачу, от би зараз угорів пару пачок, от би посидіти на хліб перебачить, от де би зараз іти, от де би зараз, от де би зараз іти, от де би зараз. Поліростен, береза стара, сум, береза старий, не збере інстаграм, фото вже впавших дерев росте, береза стара, сум, береза старий, не збере інстаграм, фото вже впавших дерев росте, береза стара, сум, береза старий, не збере інстаграм, фото вже впавших дерев росте, береза. Ну що, Сань, сьогодні ввечері вийдемо десь гульнем? Та сьогодні ні, тому що сьогодні ввечері буду дивитися на GG Poker TV стріми з кращими коментаторами. Що це за GG Poker TV? Та мені ще в армії хлопці порадили GG Poker Rock. Тут і світові новини покеру, і стрімові битви з кращими коментаторами, розбори ігор, покерні поради і постійні розіграші подарунків тільки для передплатників. Ну, а що там корисного для тебе? Саме корисне для мене це те, що там усе в одному місці зібрано і можна отримати вигоду. Ти можеш також перейти в закріплений коментар і обов'язково знайдеш для себе щось корисне. Ну дякую, спробую. Друзі, ви також залітайте в закріплений коментар і обов'язково знайдете щось корисне для себе. Залітай!